Обласний реабілітаційний центр на Табачній – єдиний у регіоні осередок, де корекції та навчання дітей-аутистів здійснюють державним коштом. Проте зо два десятки малюків та підлітків, які відвідують його, хочуть розігнати. Пояснюють, курс для однієї групи розрахований тільки на півроку. Але батьки, які самостійно домоглися відкриття центру, не згодні з таким рішенням. Наголошують, піврічної реабілітації замало. Діти з аутизмом мають різні ступені складності. И для того, чтобы достичь максимально каждого своего наилучшего результата в социализации, в общении, в навыках самообслуживания, это нужно на протяжении всей жизни. Вікторія – мати дитини з аутизмом. Її дочка Валерія за час реабілітації навчилась йти на контакт, відчувати тепло, адаптуватися в середовищі. Мати боїться і припустити, що реабілітація закінчиться, а з нею і розвиток дитини. Ми створювали ось це все по крохам. Поэтому настолько это место уникальное, этот центр настолько уникален. И дело не в Табачной, дело в вот этом отделении, в котором мы создали вот эту атмосферу для аутизма. То есть это место, где они могут жить. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай стверджує, обласна влада має план вирішення проблеми. Зокрема, міркує, чи відкривати новий центр, чи розширити існуючий. Така склалась ситуація, що ми, наприклад, не можемо приймати інших дітей з області, оскільки ми не маємо зараз місць для перебування інших дітей в цьому закладі. У Дніпровській міськраді також вирішують, до якого комунального закладу міста можна перевести дітей, хворих на аутизм, аби звільнити місця для інших бажаючих. На жаль, на цей час у міській раді немає комунального закладу відповідного рівня та профілю, і тому міською радою запропоновано альтернативу. Тобто на даний час ми опрацьовуємо питання виділення субвенції з міського бюджету для фінансування цього закладу у наступному році, для того, щоб діти, наші 23 дитини, були забезпечені усім необхідним і продовжували проходити реабілітацію. Якщо на найближчій сесії міськради депутати проголосують за виділення 3 мільйонів гривень, то вже з 1 січня 2020 року діти зможуть продовжити курс реабілітації. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Тетяна Остролуцька, Андрій Ковбаса, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».